Вітаю, дорогі друзі, у розпалі виноградний сезон, і це відео про сорт, який найбільш хрумкий серед усіх інших. По великому рахунку тут і знімати нема чого. Це перше плодоношення куща, це третій рік його вегетації, маленьке гроно. Але давайте по порядку. Це талдун. Гібридна форма Михайла Гречка із Запорізької області. Насправді, він мене вразив. Вразив, перш за все, кольором. Більшість сортів червоних із дозріванням, перезріванням втрачають свій колір. Наприклад, Зоряні Світає, Мускат Новошахтинський, той самий Велюр, навіть Дубовський Рожевий. Вони робляться фіолетовими. Цей сорт, він перезрів, він спілий, ну, вже тижні два. Тобто всередині серпня у Тернополі він вже був спілий. Деякі ягоди, ось, наприклад, вони починають навіть вже заізюмлюватися і зморщуватися. І все рівно тут є колір такий темно-червоний, ну ще не фіолетовий. Значить, дивіться, яка красива ягода. Вона дуже щільна. Це просто, ну, як не спіла сливка на дотик. Що всередині? Всередині ось так вона виглядає. Надзвичайно щільна. Найбільше вразило те, що це виноград хрумкіший, за який я не пробував. Десь, ну, кілька десятків сортів точно в мене є. З них ось цей талдун найбільш хрумкий. Якщо їсти, то хрустіт стоїть за кілька метрів. Значить, гібридна форма. Дуже раннього строку дозрівання, 110-115 днів. Двостатева квіточка, тобто не треба окремого запильника. У батьках у нас Талісман та Дунав. Гармонійний смак, чудовий гармонійний смак. Я сподіваюся, що і в мене будуть такі великі грона, як досвідчених виноградарів з часом, але хай ця жменька ягід, але вона вже мене тішить з таким зовнішнім виглядом і з таким хрусткітом. Вирощуйте смачний виноград. Успіхів та щедрих врожаю!